Депутати облради збирають підписи, щоб провести сесію, на якій розглянуть петицію про підтримку заборони Московського патріархату. Люди з різних регіонів допомагають облаштувати музей у Чорткові. Це учасники волонтерського руху «Будуємо Україну разом». Більше тисячі дітей долучилися до військово-патріотичного табору на Тернопільщині. Чого навчилися за 2 місяці? Фракція «Свобода» обласної ради ініціювала збір підписів про скликання сесії, аби розглянути петицію щодо підтримки законопроєкту про заборону Московського патріархату в Україні. Як розповів депутат цієї фракції Михайло Тимошик, підписи збирають вже місяць, і за цей час підписалися 15 депутатів із 64. Пост про це Михайло Тимошик виклав на своїй фейсбук-сторінці. Ми одноголосно підтримали про те, що скликати сесію з підняття цього питання на сесії. Не просто скажемо. Голослівна заява, а звернення на кабінет міністрів про те, щоб це питання розглянуло. Конкретно це проект законопроекту Оксани Савчук, Франківського нашого єдиного депутата від «Волі Свободи» про заборону Російської православної церкви в Україні. Мета була в тому, щоб інші депутати обласної ради, які є там в Тернополі чи в області, підтримали звернення. Через війну їх фактично немає там в межах Тернополя, але від квітня місяця, я думаю, що підтримати або як мінімум прийти на сесію, думаю, що вони зможуть це зробити. Мета – привернути увагу до цього процесу, бо сьогодні ми можемо висловити позицію всієї Тернопільської області. Не просто заява, а конкретна дія – звернення до Кабінету міністрів, щоб цей законопроект Оксани Савчук розглянули. Петицію, яку депутати облради мають розглянути, 12 квітня зареєструвала Леся Кударевко. Окрім підтримки законопроєкту, жінка просить депутатів облради звернутися до парафій Української православної церкви на Тернопільщині з проханням приєднатись до Православної церкви України. Ця петиція набрала 1085 голосів з 1000 необхідних. Сесію обласної ради призначили на 4 травня, але вона не відбулася, оскільки не було кворуму. 18 травня депутати облради вперше від початку повномасштабної війни зібрали на сесію, але петиції Лесі Кударевко в порядку денному не було. Відтоді сесію не скликали. Депутат фракції «За майбутнє» Василь Хомінець відповів на пост Михайла Тимошика у Фейсбуці. Я був, є і залишаюся послідовним прихильником заборони цієї структури в Україні. Просіть голову хоч на завтра скликати сесію і поставити це питання в порядок денний. З досвіду знаю, що підготовка розпорядження про скликання сесії займає кільканадцять хвилин. За словами Василя Хомінця, підписатися під пропозицією депутатів «Свободи» зібрати сесію йому не пропонували. Ці підписи, наскільки я знаю, чи чув, верніше, збиралися ще в квітні місяці. І до мене особисто, до багатьох моїх колег, ніхто не підходить з цими підписами. Свою відповідь у соцмережі також опублікувала депутатка облради від фракції «Європейська солідарність» Вікторія Кривоніс. Зібрали сесію. Депутати Європейської солідарності та Батьківщини прийшли на ту сесію. І більше нікого. Хто заважає голові обласної ради зібрати сесію? Ну, я просто не розумію. Та зберіть на кінець ту сесію, ми прийдемо і проголосуємо. Тому що Московський патріархат давно треба забороняти. Представники фракції «Слуга народу», «Батьківщина» та «Довіра», до яких ми зателефонували, повідомили, що їм також не пропонували підписатися під пропозицію про збір сесії. Перед початком роботи волонтери руху «Будуємо Україну разом» прибирають у приміщенні, де облаштовуватимуть музейну резиденцію. Далі дівчата ґрунтують стіни і стелю. Одна із них – Василина Жовтовська з Львівщини. Дуже хотіла завжди долучитися до такої ініціативи, щоб разом з іншими активними людьми розбудовувати Україну, відновлювати якісь такі культурні місця, аби люди змогли більше дізнатися про історію України, про нашу культуру, тому що вона надзвичайно багата. В іншому приміщенні працює будівельний майстер Петро Коваль. Чоловік шпаклює стелю. Також майстер готує будівельний розчин для волонтерів. Шпаклівка як масло. Тепер коробочку лишаєте і це заробляєте. Зашпакльовує шви жителька Чорткова Катерина Наконечна. Дівчина розповідає, почула, що в місті облаштовують музейну резиденцію і вирішила допомогти. Була на акції бюро
коли ми робили ремонт в квартирі, яка постраждала від обстрілу, і так сподобалось команда, та і завжди є чим зайнятися, знаєш себе по-новому. Бо раніше не думала, що буду шпаклювати стіни. Перший досвід був вчора шпаклювання, і мені прям дуже це сподобалось. Я прям не знаю, ніяка робота так не подобається. Може, це через те, що в звичайному житті я працюю візажистом і по факту шпаклюю на лицях людей. Допомагає Катерині Мар'яна Пальчевська. Дівчина приїхала з Рівного. Каже, до руху «Будуємо Україну разом» долучилась вперше. Дуже цікава ініціатива, і тут поєднується, по-перше, досвід такого будівництва і культурний розвиток. У нас є дуже багато різних програм, нам проводять екскурсії, воркшопи, тренінги. Тобто це особистий розвиток, який дуже важливий для мене. Координує роботу волонтерів Ірина Брунда. Каже, працюватимуть в Чорткові до неділі. На ремонт виділили майже 600 тисяч гривень. Частина з них – це гроші волонтерського руху, решта – це більше 300 тисяч гривень з бюджету Чортківської громади, каже Ірина Брунда. Зберігаючи автентичний вигляд будівлі, який майже 100 років, ми міняємо всю проводку на якісну, нормальну, яка могла би працювати для сучасних потреб. Також ми вирівнюємо стелю і стіни, зробимо меблі, змінимо якість підлоги, адже пофарбований паркет – це давно минуле століття. Ми його відновимо і хочемо, щоб цей автентичний паркет також підкреслював давність даного приміщення і його автентичність. Власне, замінимо також освітлення на більш галерейне. У фондах музейної резиденції більше 12 тисяч експонатів, розповів виконувач обов'язків директора резиденції Владислав Полівчук. Каже, це експонати краєзнавчого музею, який в Чорткові не працює більше 10 років. Є і сировинні меблі, є також сировинні ковані предмети, дуже багато документації різного періоду, перших визвольних змагань, тобто 1918-19 рік, Австро-Угорщина, Польща, та дуже багато ще і радянських предметів, через те, що цей музей спочатку краєзнавчий, зараз ми його вже по-інакшому назвали. Він був заснований у 70-х роках і, відповідно, велика частина предметів саме радянського періоду. Музейну резиденцію планують відкрити 4 вересня в день відзначення 500-річчя Чорткова, розповів Владислав Полівчук. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Поліцейські Тернопільщини затримали двох чоловіків, яких підозрюють у придбанні психотропних речовин. Їх замовляли через телеграм-канал, про це розповів начальник управління боротьби з наркозлочинністю Нацполіції області Михайло Демида. За його словами, одного із підозрюваних затримали під час отримання наркотиків. Я злякався, проїхав 15 метрів, зупинився і викинув посилку. По даному факту порушення кримінальної провадження за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Працівниками МВС встановлюються особи, які здійснили відправлення даних наркотичних засобів. Частина 2 статті 309 – це незаконне придбання психотропних речовин, вчинене за попередньою змовою осіб. За це можуть позбавити волі на термін до 3 років, розповів Михайло Демида. Олена Моргун – абітурієнтка і планує здобувати художню освіту. Дівчина закінчила обласну профспілкову школу мистецтв. Каже, раніше малювала російськими фарбами, бо вони дешевші. З початком повномасштабної війни Олена вирішила повністю відмовитися від художніх матеріалів країни-агресора. Я познайомилась з багатьма вступниками, які вступають цього року, саме в чаті, де я з ними списалася. І я помітила, що дуже багато людей відмовляються від російських фарб. Я зрозуміла, що я не одна, нас багато. Олена каже, художники створили всеукраїнський чат, де обговорюють, як можна замінити російську продукцію. Я Марта. А мене звуть Аліна. І ми з Тернополя. Я хочу сказати, що проти війни можна йти багатьма способами. Я, до прикладу, відмовилася від російської фарби та від російських кольорових олівців. А я відмовилася вживати російські канали про малювання на Ютубі. Мене звати Юлія, я з міста Хмельницького. І вже як 5 місяців від початку повномасштабної війни в Україні проти Росії, я відмовилась від російського контенту і російської продукції. Я Ліза, і я з Львова. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я повністю відмовилась від російської продукції, в тому числі і від фарби, яка виготовлена в Росії. Ми
проти спонсорства агресії. Ми відмовляємось від купівлі російських фарб для того, щоб не спонсорувати ворога. Олена каже, часто російські бренди маскуються під іноземними назвами. Це все треба дивитися, шукати, перевіряти, щоб бути впевненим в тому, що ти не спонсоруєш ворога. Я маю собі купила нідерландські фарби. Вони є досить дорогими, але вони є дуже якісними. Крім цього, за словами дівчини, є українські відповідники не гіршої якості. Коштують вони приблизно так само. Така ж думка у власника крамниці художніх матеріалів Ігоря Мочули. Дуже великий асортимент вона має, і це Нововолинськ. Мені дуже шкода, що той завод, який світовий, залишився в Росії і є в Росії. Я не знаю, що ті росіяни думають в голові, що в них, що вони наробили. Тернопільський художник Рустам Давлетов займається живописом майже 10 років. Він відмовився від купівлі не лише російських, а й білоруських матеріалів для творчості. У нас в Україні досить розвинутий вже ринок художніх матеріалів. Критичної ситуації немає, тобто це нема такого, що ми залишилися без нічого. Альтернатива є, в деякій мірі там краще, гірше, але все рівно є що вибирати. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Chop on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Man, I think my bed in a high. Так розважаються таборовики Подільсько-Волинської Січі. Цей військово-патріотичний табір діяв з червня і сьогодні завершальний день останньої, четвертої зміни. Загалом за літо прийняли понад 1000 дітей, розповів співорганізатор табору Володимир Мосейко. Один із учасників цієї зміни табору – Сашко із Бучі. Каже, знайшов тут друзів і приїде ще наступного року. На таборі набагато цікавіше, ніж сидіти вдома. Під час табору діти брали участь у спортивних змаганнях, майстер-класах, палили ватру, їздили на екскурсії, пройшли курси військової та медичної підготовки. Микола сюди приїхав зі Святця Хмельницької області. Я приїхав в табір для нових друзів і щоб побувати на нових місцях, щоб було цікаво. І просто цікаво це літо. Мені дуже подобалось в цьому таборі, я рекомендую цей табор. Співорганізатор табору «Подільсько-Волинська Січ» Володимир Мосейко каже, мета табору – аби діти з різних регіонів України здружилися. Що на дітей чекало? Це перш за все дружба, це вірні друзі, це багато емоцій. Ну, табір був побудований таким чином, щоб там було і військово-патріотичне виховання, розборка-зборка автомата, полоса перешкоди, дуже цікаво, діти проводили час. Ми також робили багато екскурсій. Це в село Молодків на меморіальний комплекс, Збараж, Вишнівець, Кременець. Дуже багато спілкувався з військовими, які казали, що ми відкрили другий фронт, ми відкрили фронт майбутнього України. І їм приємно, вони знають, за кого, за що вони там стоять, за кого вони воюють. Вони споглядали на це таборування. Багато дітям передавали привіти. Також діти передавали багато привіти там. Ми з Подільсько-Волинської Січі передавали і малюнки, і футболки. Діти віддихали зі всієї України, і Донеччина, Луганщина, Харківщина, Миколаївщина, Одещина, Тернопільщина, Київщина, ну багато-багато, Сумщина, Чернігівщина. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопільщина. У Залістях відновили розкопки будівлі 17 століття. Ними зараз займаються археологи, волонтери та студенти, розповів директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. За його словами, дослідники припускають, що ця будівля могла слугувати корчмою. Її частину розкопали під час практики студентів у червні, проте під час однієї експедиції завершити розкопки не встигли, тому зараз продовжують працювати над цим. Так, попередньо ми гадаємо, що ця споруда, вона відігравала роль корчми в останній період свого функціонування, але вона тричі перебудовувалася, тому в зв'язку з пожарами, з нападами, з війнами. І останній горизонт її функціонування припадає на десь на 1670-ті роки. Наприкінці 17 століття ця будівля згоріла, каже Василь Ільчишин. За його словами, навколо неї знайшли багато кераміки. На одному із фрагментів є зображення ангела, каже археолог. Також є монети, мушкетні кулі та підкови для взуття.
23-річна Неоніла з чоловіком і донькою Софією проживала неподалік Бородянки на Київщині. Їхнє село Загальці опинилося в російській блокаді в перші тижні повномасштабної війни. Жінка каже, залишатися там було небезпечно. 8 березня я проснулася о 5-й, почула дуже сильний гуркіт, ну, то не передати словами, все тремтіло. Летіли винищувачі, бомбили вже наше село бомбами. І ми були змушені виїхати. Селище постраждало, люди втратили не тільки будинки, але свої життя, ну, все майно, все, що роками заробляли. Неоніла з чоловіком і донькою приїхали до села Баворів Великогиївської громади. Тут поселилися в покинутій сільській хаті, а через тиждень чоловік пішов захищати Україну. Може по декілька днів не виходити на зв'язок, може просто написати смс, що все добре, але різні думки є, і ти не знаходиш собі місця. Поки чоловік воює, Неоніла наводить лад в оселі та порається на городі. Ми як приїхали без роботи, особливо не сиділи, посадили трошки помідорчиків, підв'язали, ну скоро дасть Бог будуть, капусту, огірочки. Потрібно було чимось займатися, щоб менше думати, менше це все переживати. Да й домашнього дитині потрібно. Тому займаємося трошки господарством. Поубирали на подвір'ї, все пофарбувала забор, потім трохи висаджували квітки, допомогла господарям садити картоплю з Софією, ми садили разом, посадили город, трохи фарбували там двері, вікна. Неоніла каже, разом з жителями Баворова збирає допомогу військовим. Вже відправили на фронт автомобіль. Зараз будемо відкривати збір на тепловізор, тому що потрібний їм тепловізор один. Буду пакувати посилку по змозі. Ми знайшли вихід через волонтерів, як відправити їм посилку. Знімаю постійно відео, скидаю йому, щоб він бачив, як росте наша дитинка. І йому стає приємніше, і хоч якісь емоції, позитив його наповнюють, і він далі боронить нашу країну. Українська армія звільнила Бородянський район від російських окупантів, розповідає жінка. Каже, її дім вцілів. Розбомбили школу. Ну, вона підлягає наче ремонту, може відремонтують. Також садочок, будівлі, магазини, ну, сільську раду. Там була і почта в нас знаходилася, тому нема. Дуже церкву. В саму церкву прилетіла бомба. Ходили по будинкам, нищили майно, виносили, що могли. Що не могли винести, просто знищували. Зараз підриваються на мінах, тому що ну, територію розмінували, але ж не всю є. Ліса є, поля, лісосмуги. Ну, тому і моторошно туди їхати, бо ми звикли ліс по гриби ходити, купатися, відпочивати. Повернутися на Київщину жінка мріє разом з чоловіком після перемоги України. Чекати її вирішила на Тернопільщині. Людмила Будькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Біля мікрофона «Патрон». Щодня я винюхую вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях. В оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно глядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не перемішуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом! Пес із ДСНС «Патрон» інформує.